Україна готується до операції в Криму. Спецслужби активно працюють, щоб звільнити небо над Україною напередодні отримання американських винищувачів F-16. Обіцяють, що вони будуть до літа. А ось так виглядав цього тижня аеродром поблизу Джанкоя в Криму. У середу ввечері по аеродрому в Криму поблизу Джанкоя завдали комбінований ракетний удар. Деякі експерти кажуть, ЗСУ, ймовірно, застосували британські ракети «Storm Shadow» і американські «Атакамс», які останнім часом використовували дуже дозовано. Зазначу, що аеродром біля Джанкоя – це головний логістичний хаб для російської армії, який водночас є і базою для ударної авіації. За різними даними, там розташовано щонайменше 3 авіаційні ескадрильї росіян. Джанкой – це дуже великий в тому числі залізнотранспортний вузол, і це, це військовий аеродром, який знаходиться в Джанкої, це фактично такий, умовно, знаєте, там, пункт пересилки. Тобто вони мали піти кудись на південь України далі. Їх для цього пересилання, це цілий дивізіон, його було зосереджено в одному місці, і по ньому прилетіло. Але це не була ракета «Етикамс», тому що якщо ми подивимось на відстані, які, умовно, з яких Збройні сили України могли б завдати такого удару, це зрозуміло, що це не була ракета «Етикамс», тому що, ті, які принаймні на Україні надавалися, в 100 до 165 кілометрів, тому що, просто відстані не вистачає. Так. На дуже тоненького. Майже ви ж не виженете систему майже на нуль для того, щоб нанести такий удар. Окей. Плюс, запам'ятайте, ракетні комплекси, якщо в них є максимальна дальність, дуже важко отак запустити на максимальну дальність ураження, тому що коли ймовірне відхилення у ракети, коли вона летить. Тобто, якщо вам кажуть, що у вас є ракета, яка стріляє на 165 кілометрів, то фактично вона дуже добре стріляє на 90% від заявлених виробником можливостей. Тобто, відніміть від цих 165 ще 16 кілометрів з половиною, і ви отримаєте реальну відстань, на яку вона це при мові дуже якісно виконання ракети. То що воно таке тоді було, на вашу думку? Росіяни кажуть, що якась невідома балістика. Невідома балістика. От дві ракети, дуже кучно, до речі, дві прилетіли одразу, з високою точністю, з дуже низьким інтервалом. Тобто пуски робили, дві ракети летіли, вони одна одній не заважали, що є важливим також. І отак прилетіло. Подивимось. Джанкой – це, скажімо так, перший дзвіночок. Потрібно буде трошки почекати і подивитись за розвитком подій далі, тому що росіяни балістику не ловлять. Ми живемо в умовах війни, коли нам дуже потрібні були оперативно-тактичні ракетні комплекси, перш за все балістичні, тому що привідкрию завісу тайни. ТРК.У в Україні закінчили ще в 22-му році. Весь боєкомплект, який у нас був, ми його вистріляли. І це для нас було дуже великою проблемою, саме тому ми так сильно просили «Етикамс», тому що він нам був потрібен. Нам був потрібен «Етикамс» більшої дальності, ніж нам давали наші партнери. І Україна, в тому числі, вона працювала в цьому напрямку. І зараз ми передали привіт аеродрому Джанкою. Далі буде. А тепер давайте поглянемо на карту. Супутникові знімки підтверджують дані, які опублікувала українська розвідка. Знищено або пошкоджено щонайменше критично важливих для російської армії в Криму 9 об'єктів. Це 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО та ще дуже важлива система спостереження за небом, яка називається «Фундамент М». Відносно нова установка, яку презентували росіяни у 2013 році, вона дозволяє автоматично керувати інформацією про небо під час роботи російської ППО. Кадри пусків ракет та вражень об'єктів, до речі, публікував і Генштаб ЗСУ. Україна публічно підтвердила, що саме наші Збройні Сили здійснили цю атаку. Цікавим є той факт, що поблизу окупованого Криму також літають розвідувальні американські літаки та БПЛА. Як розповідає військовий експерт Дмитро Снігирьов, на це варто звернути особливу увагу. Адже невже американці не лише дали добро на спецоперацію в сакральному для Путіна Криму, але й допомогли з наведенням ракет? Тобто жодних червоних ліній, про які ми часто чуємо з вуст західних політиків. Я не випадково вам прочитував повідомлення російських ЗМІ про те, що удар Сил оборони України за застосуванням начебто ракет «Атакамс» скоригувався відповідно американським безпілотником і літаком дальнього радіолокаційного розвідки. Справа в тім, що у 23-му році Збройні сили України вже наносили удар по аеродрому Джанкой. Причому варто говорити про те, що нанесення ударів по військовій інфраструктурі в Джанкої дивним чином співпалось не з збиттям американського безпілотника в акваторії Чорного моря. Тобто можемо говорити про те, що це була непряма опосередкована відповідь з боку Сполучених Штатів. Себто дали добро на нанесення ударів по аеродрому Джанкой. І досить показовим є той факт, що вже в 24-му році, себто за рік після подій
23-го року, коли було збито американський безпілотник над акваторією Чорного, російська сторона абсолютно не перешкоджає відповідно і безпілотникам розвідувальним, і відповідно літакам дальнього радіолокаційного спостереження. І тоді виникає питання, про які червоні лінії для української сторони ви говорите? Лякаючи український народ і відповідно створюючи атмосферу паніки щодо можливих наслідків з боку Російської Федерації. Про червоні лінії ми чуємо вже неодноразово, але як свідчить факт, червоні лінії існують лише в головах західних журналістів і західних політиків, які досі не наважилися передати нам засоби ураження з дальністю більше 500 кілометрів, знову-таки розповідаючи про те, що Російська Федерація може пристати на так звані червоні лінії. А це кадри з російського Татарстану. Працівники нафтопереробного заводу під звуки сирен терміново евакуюються з підприємства. Оголошено загрозу ударів дронами. ЗМІ пишуть, що українські спецслужби атакували завод у Татарстані, де виробляють російські бомбардувальники Ту-22 і Ту-160. Саме ці літаки, з яких запускають балістичні ракети по Україні. Вахту даже поїхали. Люди розбирають, смотри. Пригадаємо, що американці публічно та офіційно попереджали Україну, що США не схвалюють ударів по російських НПЗ. І вже зараз ми бачимо перший яскравий приклад того, який доводить, що ЗСУ не збираються відмовлятися від напрацьованої тактики. Зокрема, українські дрони атакували і Московську область. А на цих кадрах горить російський військовий вертоліт у Самарській області. У ЗМІ кажуть, що ймовірно попрацювали українські диверсанти. Цього тижня особливо гаряче було і в Брянській області. На цьому відео ми бачимо, як диверсанти спалили підстанцію, яка живила військові об'єкти. В цьому ж регіоні Росії Служба безпеки України вразила дороговартісний військовий об'єкт. 7 дронів камікадзе знищили радіолокаційний комплекс дальньої дії «Небо-У», який контролював наше небо на 700 кілометрів вглиб території України. Якщо ми, наприклад, подивимося навіть на найбільш крайній точці Брянщини, ну от десь тут, так, де це 700 кілометрів, от ви можете зрозуміти, що він фактично, ну, Вінницю точно покривав собою цей комплекс, от гарантія, так, ще раз, прокладаю цю лінію, 700 кілометрів, це десь ось так, так, тобто, прошу дуже, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Хмельницький, Київ, Житомир, Вінниця потрапляли в цей радіус. Я не кажу про Суми, Чернігів, Київ, Черкаси, тут Кропивницький, ледь не по Дніпро, Запоріжжям, і звісно, що по Бахмут десь, напевно, навіть і по Авдіївку цей комплекс міг сканувати повітряний простір. Тобто дуже глибокого радіусу роботи ця установка, вона коштує близько 100 мільйонів доларів, і за його допомогою окупанти не лише виявляли наші засоби якісь ураження, але й підтримували свої бомбардувальники, які пускають кави, наприклад, на наші прикордонні населені пункти. Тому це дуже жирна ціль, і вона заслужила окремого анонсу, окремого значення дій контррозвідки Служби безпеки України від президента Зеленського у вчорашньому вечірньому зверненні. А це наслідок удару дронами по Росії за 680 кілометрів від кордону. Все упав. Вот. Бахнув, так? Да? Так. Зараз зараз должен молодити. Вон, смотри, на магазин поднялся. Клапан не буде. Зараз буде. Подожди, подойдем. Українські спецслужби вдарили по радіолокаційній станції «Контейнер». Це дуже важлива штука, яка розташована аж у Мордовії. Це, по суті, найпотужніший радар у розпорядженні російської армії, який унікальний вже тим, що у Росії така система лише одна. Від розробки цієї радіолокаційної станції до переходу на повне бойове чергування в РФ витратили цілих 15 років. Також росіяни хвалилися, що ця радіолокаційна система може виявляти повітряні цілі за 3 тисячі кілометрів. Тому насправді ми можемо казати так, що є певна підготовка для F-16, але треба не забувати, що по суті F-16 здебільшого буде виконувати ті задачі, які зараз і треба нам виконувати за рахунок там наших БПЛА або ще чогось. Тому насправді я би наказав, що це прямо підготовка, але насправді ми кажемо про те, що F-16 суттєво покращить цю ситуацію за рахунок того, що можуть знищувати російські літаки на великих відстанях. І тоді ми можемо казати, що на занаялості F-16 ми зможемо вибудувати певну сіру зону на території Російської Федерації у 100 кілометрів, куди літаки російські не зможуть залітати, тому що буде недоцільне використання, наприклад, тих самих кабів, тому що вони будуть, якщо і зможуть скидати, то тільки на свою територію. І недоцільне буде запуск ракет, тому що буде втрачатися певна відстань і не буде такої точності, якою вони
відпрацьовують ближче до кордонів України. Як пише американське видання Newsweek, удар по Україні по контейнеру – це, ймовірно, червона лінія для Кремля. Журналісти помітили, що в указі Путіна від 2020 року, тобто ще до широкомасштабної війни, йдеться про те, що атака таких об'єктів дає можливість Росії застосувати у відповідь ядерну зброю. Щоправда, станом на сьогодні від росіян нині на цю тему жодних заяв. Менше з тим, як це вдається українським військовим? Західне видання The Economist пише, що в українській армії, виявляється, з'явилась нова модель безпілотника, яка здатна долати відстань, увага, у 3000 кілометрів, тобто долітаючи аж до самого Сибіру. А у Бельгії тим часом заявили, що перші американські винищувачі F-16 будуть в Україні до кінця весни. Усього нам мають передати 65 таких літаків, ось що кажуть нам у повітряних силах про цю зброю. Ці літаки змогли би доповнити нашу систему протиповітряної оборони, як наземних станцій, підрозділів РЕБ, які також використовуються. Звісно, що це б стало гарною складовою, які би допомогли боротися з крилатими керованими авіаційними ракетами, так, дронами з повітря. Ми бачили дуже гарний приклад такої комбінованої роботи, коли Іран атакував Ізраїль. Там спрацювали і літаки, і система ППО, і підрозділи, які також несли службу на кораблях, так, тобто це комплекс, система, коли всі прикривають один одного, і в тому числі протистоять ракетам, загрозам. У них є залізний купол, Праща Давида, також дуже серйозна станція, так, паралельно разом із знищувальною авіацією. Відмінний результат, в тому числі ми також, можна сказати, внесли свій певним чином внесок, те, що шахеди, які летіли, це не було вже несподівано для наших міжнародних партнерів. Всі вже абсолютно знають їх тактико-технічні характеристики, знають, як з ними боротися. І наш досвід, в тому числі, був успішно використаний нашими партнерами, які також нам надають зброю. Висновок напрошується сам собою. Усі ці події, де, як ми бачимо, йде акцент на знищення російських систем ППО та радіолокаційних станцій, що відстежують повітряні загрози, чітко вказують, ЗСУ готуються до активного використання F-16 і одна з головних цілей – територія Криму.